Всем привет! Давно уже я нарубил такую подборку про самоделки и разные лайфхаки. Ну давайте сегодня поднимемся и оценим эти аппаратики. Крутой такой адаптер с дисковой броней. Да, кстати, мне такой бы, я вам скажу, не помешал бы. И хотелось бы ее испытать на такой непоганой скорости. Например, там хотя бы на 5 передаче. Я думаю, работал бы непогано. Так, спереди стоит, как видим, аккумулятор. Какой-то такой электропропольник. Так, ну, я вам скажу. Тоже вариант непоганий. Один собі сидить, гуляє, а один бігає пішки. Надіюся, вони хоч іноді міняються. Да, ну у него, я вам скажу, под капотом что-то не дуже там густо. Такий малесенький моторчик стоит. Не знаю, чи він потягне, например, там пух. Було б тоже интересно подивиться на це. Буксує, хоча і такі непогані в нього стоять грунтозацепи там. Ну а так теж непогано, хоча б не вручну. І то вже величезний плюс. Пропольник, да, непоганий пропольник, ну саме так основне заходиться ось мить грунтозацепи його. Інтересні такі. Хтось мені писав в коментарях, аби дискову борону до мотоблока, то оцей би варіант, би я вам скажу, був би самий непоганий такий до адаптера прицепити. І поработати. Так, да, я думаю, вона особо так не буде отрабатувати шикарно. Ну, якщо там в один, два, три проходи зробити, три проходи, я думаю, теж був би результат непоганий. Главное, це йому сейчас просто не упасть, а так все отлично. Ну, це у нас така стандартна посадка. Картошка непогана укладати, щоб. Тем более, еще таким великим плюсом, это на два рядка. Это, так сказать, для тех, кто не любит оббивать крючки у картошки. Так, тоже, так сказать, бедный мопедик пострадал. Да, ну самоделка буде дуже хороша. Ну, саме більше мені подобається колеса, звісно ж.
Три таких аж ремішка там стоїть. Всегда интересно дивиться на такие пропольнички именно из мотора от мотоцикла, от мопеда и так дальше. Дуже так интересует питание, как же они охлаждаются. Так если ехать там на мопеде, то там понятно, охлаждает именно воздух. А именно при таких работах, то я думаю, он по-любому будет там перегреваться. Непогано, хтось думає, що я буду купляти трактор, лучше я куплю вже 600-кубовий квадроцикл. Ну, махіна, да. Махіна, там нічого не скажеш. Крутий апарат. І ще, як бачимо, умудряються і проводить вспашку. Непоганий пропульничок такий. Ну, як бачимо, поле величезне, то там бігати прийдеться довго. Тож мотор стоїть від мотоцикла. Ще плюс така і фреза. Ну, хоча б я не знаю. Можна б спереду встановити якийсь вентилятор, щоб він там охлаждав. Ну а так, у цілому всі такі самоділочки, що інтересно. Усі вони, так сказати, упрощають таку роботу. Даже особенно такие пропульнички интересные. Непоганий самодільний мульчер. Ще пружини стоять. Да, був колись мотоцикл. І вже немає мотоцикла. Все. Стала така міні-фреза. Ну не знаю, що це дуже близько так проходять мені диски біля самих стебел картошки. Щось мені кажеться, там навіть можуть і підрізати корні. Іменно оці бокові. Ну хто знає. Нічого інтересного, теж так прополює. А іменно зрихлює землю.
підйомний ще є. Непогано хтось придумав. Все, ребят, це була така нова подборочка про різні іменно самоділки з різних країн світу. Хто хоче, можете просто підтримати мої старання, це поставити лайк. Мені буде приємно. Все, всім спасибо за просмотр. І всім пока-пока.